Кабінет міністрів оприлюднив новий порядок бронювання військовозобов'язаних, що передбачає відстрочку від мобілізації для 50% держслужбовців та працівників важливих для країни підприємств. Законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку статтею 24 визначено, що безпосередньо бронювання військовозобов'язаних, які перебувають у запасі, здійснюється в мирний та воєнний час з метою забезпечення функціонування державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Метою бронювання є забезпечення функціонування всіх органів у державі, не дивлячись на воєнні дії. А також функціонування Збройних сил України та інших галузей господарської діяльності, особливо це мається на увазі критична інфраструктура, зокрема паливо-енергетична. Держава здійснює бронювання громадян, які є необхідними у інших сферах її функціонування. В органах державної влади, на підприємствах, установах та організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг необхідних для забезпечення Збройних сил України. Та на підприємствах, які є критично важливими для функціонування економіки. Військовозобов'язані, зазначені у цій статті, не підлягають прийняттю на службу у військовому резерві, і порядок бронювання визначається постановою Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів, вона постійно змінюється, оскільки змінюються потреби держави, порядок удосконалюється безпосередньо. Це безпосередньо витяг із реєстру. Аби отримати такий витяг, треба пройти декілька щабелів щодо його отримання. Це, по-перше, подати заяву відповідності до порядку постанови Кабінету міністрів. Потім ця заява йде на Міністерство економіки, проходить погодження в Збройних силах України, Міністерстві оборони. І, відповідно, потім вона йде на Міністерство економіки і в зворотньому шляху вже внесені в реєстр працівники з посадами, з усім. Вони так само у зворотньому шляху потрапляють на військові комісаріати. Завдяки змінам до порядку бронювання військовозобов'язаних є чіткі строки його виконання. Адже, як правило, бюрократичні процеси можуть затягуватися на довгі терміни. Надіюся, що запровадження таких чітких строків в практиці буде реалізовано і прискорить процес отримання броні для таких важливих сфер діяльності держави, де вони передбачені саме бронювання працівників. Не дивлячись на воєнні дії в Україні, Кабінет міністрів постійно вносить зміни у законопроекти, тому варто завжди слідкувати за ситуацією.